випадково привітала мене з 8 березня та надіслала сюрприз до мого електронного кабінету. Ось це офіційна відповідь на мій запит, і вона зекономить мені, а можливо і вам, десятки тисяч гривень. Я запитала, чи має право адвокат, який перебуває у відпустці по догляду за дитиною, не платити ЄСВ за себе. І ось офіційний вердикт. Якщо ваша відпустка почалася до 1 січня 2026 року, то з 1 жовтня 2025 року ви повністю звільняєтесь від сплати ЄСВ за себе на весь період догляду за дитиною до 3 років. Це правило розповсюджується на всіх самозайнятих осіб, в тому числі і ФОПів, які зараз перебувають у відпустці по догляду за дитиною до 3 років та отримують 860 гривень. Чата, закон на нашому боці. Більше ніяких подвійних виплат, якщо за вас вже платить ЄСВ держава через органи пенсійного фонду. Хочете отримати посилання на цю консультацію або ж дізнатися, як подати такий запит для себе? Пишіть у коментарях слово ЄСВ, і я поділюся з вами усіма деталями.